Привіт, Ютуб. Сьогодні вашій увазі представляю ручку, яку я замовив з Аліекспресу. Це ручка, яка з часом зникає з паперу. Тобто ви щось написали, і через деякий час не залишається жодного сліду. Ну, звичайно, якщо натискати, писати з натисканням, то залишиться слід від траєкторії вашого писання. А якщо легенько писати, то нічого не залишиться. От зараз я щось напишу, наприклад. Привіт. Як справи? Ой, через деякий час подивимось, що буде. Чи залишиться щось, чи ні. Давайте тут щось напишемо. Так, замалюємо. Попишемо цілий листок. То щось так сильніше напишемо. Ну і от. Через декілька хвилин глянемо на результат. Пройшло 20 хвилин, як бачите, сліди ще все ж таки є від ручки. Ну, але пройде ще декілька хвилин. І тоді покажу, що тоді буде. Так, пройшло ще 25 хвилин приблизно. Як бачите, сліди повністю зникли. Де сильніше втискав, лишилися м'ятини в папері, ну і ще не до кінця зникло. Але як я вже перевіряв раніше, сліди повністю зникають. І оця от легенька помарочка також зникла. Ну і всі інші сліди повністю зникли. Тобто було б непоганою злою шуткою пожартувати над однокласником, ні? Позичити йому ручку, щоб писати якийсь твір чи ще щось. Ну, це була б зла шутка, не робіть такого. Це, наприклад, студенти лекцію. Забув ручку, дай написати лекцію. Ну, і він написав лекцію, приходить додому, а лекції немає. Ну, зла шутка. Не використовуйте цю ручку в таких цілях. Це тільки для таких от жартів, показати друзям, що от є така ручка, яка зникне. Через, ну, до годинки часу вона зникає. От такий от стержень, заряд для неї, самий звичайний. Виглядає як заряд для гелевої ручки. Його також можна з легкістю поставити в будь-яку іншу ручку. Ну і це не буде так замітно, бо думаю, багато хто знає, що китайська ручка таким от чорнилом, яке зникає, саме от така от, так виглядає. Ну, якщо поставити в іншу ручку, це зовсім буде без абсолютно будь-якої підозри, що ця ручка заряджена чорнилом, яке зникає повністю. Ну, як я замітив, до години часу. Ссилочку залишу під відео, кому цікаво, можете перейти, глянути. Недорога. Для своїх, для своєї функції це навіть повідна, така от жартівлива ручка, прикольна. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних відео.